У великих шафах протягом 19 днів готуються до життя в середньому по 10 тисяч курчат у великих відбірних яйцях. Нова сучасна автоматика контролює постійну температуру 37,5 градусів і вологість 28,3%. Датчики не дозволяють людині допустити помилку, а їх показники автоматично фіксуються на директорському комп'ютері. Ми десь за год інкубуємо 100 тисяч бройлерного яйця, 100 тисяч курінного яйця, десь у пределах 50-60 тисяч утиного яйця, у пределах 10 тисяч індюшиного яйця. Для Анатолія Мороза кожне яйце як майбутня дитина. У цьому виробництві, де від його вміння та розуму залежить, чи вилупиться здорове курча, чоловік не має часу на відпочинок. Він практично завжди сам їздить за яйцями, причому купує лише угорські. Складностей чимало. Шлях у кількасот кілометрів треба подолати максимально швидко. Мова йде буквально про години. Тоді яйце залишається живим і з нього вилупиться здорове, міцне курча. Это яичко должно попасть уже на 4-5 сутки в Бужгород. Нам остается сутки транспортировки на это яйцо и еще полсуток на закладке его в камеру инкубатора. Після 19 днів із інкубаційної шафи яйце направляється до вивідної. Тут температура менша, а от вологість вище. Протягом 2 днів курча розбиває шкаралупу та з'являється на світ. Сорт яєць настільки добрий, що браку тут майже немає. А люди беруть курчат, гусенят, каченят та індичат із красноармійського інкубатора роками. Ви часто берете тут котля? Ну, третій рік. Падежа нету. Кожну партію угорських яєць супроводжують спеціальні документи, де вказано всі щеплення батьків майбутніх пташенят. Тому при правильній інкубації на світ з'являється здорове пташеня, яке напередок міцніше за свого українського побратима. Курча, яка тільки но вилупилась, важить до 40 грамів. Ставши дорослою куркою, воно буде важити мінімум 3 і буде нести до 350 яєць на рік. Усім пташенятам спеціалісти ветеринарної служби одразу роблять щеплення. З урахуванням того, що яйця знесли здорові, вакціоновані курки, цього достатньо для нормального розвитку пташеняти без хвороб. Робимо вакцину проти болезні Марика. Діло в тому, що прививка ефективна тільки в перші сутки, коли вони вилуплюються. Красноармійський інкубатор не торгує своїми пташенятами на ринку. Тут спеціальні замовлення від птахоферм із Дніпропетровської області та обслуговування населення за попередніми запитами. Занадто гарна тут птиця, щоб морозити її для продажу на ринках.